Мої вітання на телеканалі «Ритм». Це програма «Пряма мова», програма, у якій ми спілкуємося з цікавими людьми на суспільно важливі теми. І сьогодні моїми гостями є Віктор Ковальчук, це керівник етнокультурного центру Рівненського палацу дітей та молоді, та Андрій Ляшук, це відомий наш рівненський лірник. Власне, чому саме ці гості уже традиційно третій рік поспіль на свято Покрови влаштовується фестиваль «Лірницька Покрова» у Рівному, і цей рік не став виключенням. Також цього року буде у нас це прекрасне дійство. І тому, пане Вікторе, перше запитання до вас. Взагалі розкажіть, звідки з'явилася ідея, власне, влаштовувати такі фестивалі лірників, і що очікувати цього року, які новинки чекати рівнянам? Ідея проведення фестивалів лірницьких покров виникла у лірника, професора, доктора мистецтвознавства Михайла Хаї, який третій рік тут у Рівному теж є з нами на проведенні нашого дійства. І такі покрови проводились в Дрогобичі, у Львові, в Києві. І якби стало питання проведення і в нашому регіоні. Звернулись до нас, і ми їх, звичайно, підтримали, і організаційні всі можливості, і інші можливості знайшли для проведення у Рівному такого етнічного фестивалю «Лірницька покрова в Рівному». Ось так. Я хотів би додати, що взагалі Покрова – це для лірників було свято, яке завершувало період мандрування. Тобто вже наступали холоди, а лірники, як ви знаєте, це були мандрівні співці. І от вони на Покрову якби святкували оце завершення. І далі вони вже зимували в себе вдома, в тому селі там, чи місті, де вони жили. Тому от, якби фестиваль проводиться в цей день. Ну, власне, програма фестивалю доволі насичена, вона не один день. Розкажіть, що зможуть побачити рівняни, які цікавинки, власне? Фестиваль наш «Лірницька покрова в Рівному» набуває такого сили, він мужає, скажімо так. Він з одного одноденних концертів перетворився на сьогоднішній день, це вже три дні. Це і першого дня, 12-го числа, у нас презентація, власне, майстер-клас і презентація інструментальної традиції Білорусі, яку проведуть Олесь Лось і Василь Грінь, де буде і білоруська лірницька традиція, і дуда, і скрипки, і майстер-клас білоруського танцю. Власне, таке знайомство рівнян, можливо, вперше з автентичною традиційною музикою Білорусі. Другого дня – це презентації книг Володимира Кушпета, надзвичайно цікавих, надзвичайно потужних, а також відкриття фестивалю, презентаційні виступи учасників, ну і презентація творчого доробку доктора мистецтвознавства, професора лірника Михайла Хая з нагоди його 70-річчя. Надзвичайно цікаві заходи, всі три, вони відбулися в етнокультурному центрі Рівненського міського палацу дітей та молоді. Ну, а вже на саму Покрову, після служби Божої, лірники і кобзарі наші гратимуть, лірникуватимуть, кобзарюватимуть біля церков, біля соборів, візьмуть участь у святі вулиць Петра Могили та Коперника, у фотовернісажі на Покрову, традиційному теж для нашого міста, ну і в інших масових заходах в багатьох локаціях. Тому що рівняни зможуть на вулицях познайомитися із лірникуванням та кобзарюванням. О 17-й же годині в Палаці культури міському так званому текстильнику відбудеться заключний концерт. Великий концерт лірників кобзарів. Власне, на цьому і завершиться рівненська програма. Ну, а вже 15-го числа буде ще виступи в Пересопниці, і екскурсійна, і творча частина там продовжиться нашої лірницької покрови. Так що, як бачите, третя лірницька покрова надзвичайно насичена на виступи, і в рівнян буде і гостей міста надзвичайно велика можливість ознайомитись із цим цікавим, самобутнім і мистецтвом. Окрім білоруських лірників, можливо, ще з якихось країн очікуєте гостей? Чи це, зокрема, просто з усієї України і представники Білорусі? Представництво цього року надзвичайно цікаве з різних регіонів України. У нас буде вперше лірницька традиція представлена карпатська. Це Віктор Левицький. Буде із Сумщини, з Київщини, Рівненщини,
Рівненщини. Тобто, якби така вся географія України цікава, надзвичайно потужний учасник, кожен з їх є сильна особистість, надзвичайно цікаві виконавці і люди, які реконструюють цей жанр чи цей вид мистецтва. Вперше у нас фестиваль набуває міжнародного такого якби статусу. В даному випадку це білоруські два виконавці будуть. Очікуємо в майбутньому, що будемо розширяти і ще географію, оскільки нам цікаво в першу чергу було в концепції фестивалю показати саме рівненську традицію і якраз в Білорусі і в Польщі, мабуть, в перспективі нам вдасться запросити. Ця традиція була розвинена, ну, як і в нас на Волині. У мене буде запитання до пана Андрія. Ну, люди загалом знають таке поверхневе поняття, хто такі лірники, ну, от щоб була така музична культура, трішки більше про традиції, власне, лірництва. Розкажіть нашим глядачам. Власне, фестиваль тому і робимо, що він несе собі таку складову не тільки розважальну, а просвітницьку. І чому це дуже так органічно мало б у нас тут проходити? Тому що Рівненщина, якби територія взагалі Великої Волині, це та земля, на якій ця традиція лірницька збереглася найдовше. І ми ще за нашої пам'яті ми можемо згадати останнього волинського лірника Івана Власюка Старовижівського району Волинської області. От він ще в 80-х роках грав. І у нас біля Рівного, зовсім недалеко, на Дубенщині, село Мокре, жив Іван Верховець. Його теж багато хто пам'ятає. Навіть мої однолітки пам'ятають, як він в Дубно на ринку грав, можуть процитувати. Тому, якщо ми беремо там територію, всю іншу територію України, ну, мало хто може згадати. Там хіба що старі люди згадують, як от колись було там до війни, після війни. А у нас це зовсім близько було, і тому і у нас є можливість це от нагадати, це утривалити і людям донести, просвітити їх в цій от сфері. Взагалі, як, ну, ви як музикант, як лірник, ви можете бачити, як люди сприймають, коли ви граєте на ось цьому власне музичному інструменті? Ну, багато, ну, декого складається думка, що це от таке мистецтво, якби там архаїчне, древнє, і не всі його зрозуміють сьогодні, тому що сьогодні є багато сучасних стилів музики. Але попри те, що це мистецтво древнє, воно досить органічно сприймається, і люди розуміють це. Я часто граю в такий традиційний спосіб, отак от на вулиці, там під час якихось Дня міста, День незалежності чи якихось свят, просто можу вийти на вулицю пограти. І я відчуваю, що людям це близько, так само, як, можливо, і 300 років тому. Вони розуміють, про що співається, тому що це взагалі, хоч це і мистецтво, але це, скажімо так, не шоу-бізнес, це не таке сценічне мистецтво. І воно ту свою місію і сьогодні продовжує нести, хоч ми і живемо в сучасному світі. Дякую, пане Вікторе, до вас запитання. От коли ви організовували перший фестиваль, з якими труднощами вам довелося стикнутися? І, власне, цього року, ну, адже фестиваль масштабний, це дуже багато є питань в організації. Ну, з якими, власне, проблемами і, можливо, за чиєї підтримки, власне, і вдалося організовувати? Дякую за це питання. Я хочу сказати, що якби організаційних якраз труднощів і не було, тому що етнокультурний центр, якась певна команда людей є, які проводили Древлянські джерела, відомий фестиваль в нашому місті, 9 фестивалів за плечима, і багато інших заходів. Тому якби це все етнокультурному центрі і мої колеги, і учасники, це мають прекрасну школу, маємо традиції і маємо напрацьовані форми проведення таких заходів. Тому цих труднощів якби і не було. І це дуже хороша школа, я хочу про це сказати. Це хороша школа практики, соціальної практики для випускників, для того, щоб вони мали можливість себе спробувати в такій. І це дуже мені велика допомога в роботі з дітьми, молоддю, тому що ті, хто пройшли волонтерами, адміністраторами, там на іншими творчими одиницями в організації таких заходів, мають певний досвід, який потім згодиться в роботі, в безпосередній роботі в колективах.
які труднощі. Перші роки, можливо, перший раз, можливо, було розуміти, для чого, що це, як це, які форми. Тому що це незвично. Тому що коли не треба ставити озвучення, ставити майданчик, а лірник сидить біля церкви, грає, біля собору. Як це виглядає? Наскільки це виглядає сучасно, соціально і там, і інші норми? Виявилося, що можна. Що дуже просто, дуже багато людей слухають, і до цього часу мене багато запитують, чи будуть цього року лірники біля соборів, чи будуть цього року кобзарі. Ми розширили палітру, ми розширили учасників. Цього року є кобзарі, лірники. І тобто люди вже звикли. За три роки це вже якби стало сталим явищем для певного кола. Звичайно, нам би хотілося, щоб воно ще більше розголосу мало. Для певного кола це очікувана подія. Яка підтримка і чия підтримка? Звичайно, без міста, без міської влади ми не провели би цей захід, тому що певні кошти, певне фінансування, воно невелике в зрівнянні з тими речами, яким, про які можна говорити, але певне фінансування вимагає поселення, там, проживання, якісь забезпечення, рекламні чи поліграфічні послуги. Але сказав, вже організаційні всі забезпечує, звичайно, етнокультурний центр, учасники гуртів, чи сільська музика, чи веснянка. Тому тут простіше. А фінансове – це міське управління, чи управління культури і туризму Рівненського міськвиконкому. Це є, по суті, організатор етнокультурний центр і громадське об'єднання «Древлянські джерела». Співорганізаторами цього фестивалю виступають Палац культури текстильний, Кримський міський палац дітей і молоді, культурно-археологічний комплекс «Пересотниця», ну і лірницькі, і кобзарські цехи, львівські і київські. Ось такі, по суті, організатори. Їх не так багато, але це всі ті цеглинки, які вносяться в загальну ідею і в побудування загального, всієї загальної справи проведення такого етнофестивалю. Пане Андрію, в мене до вас буде запитання, воно звучить доволі просто, але я думаю, що його варто поставити. Я так розумію, що ви приймали участь у двох фестивалях «Лірницька Покрова» у Рівному. Взагалі, які відчуття, коли ти виступаєш на цьому фестивалі, коли ти є безпосереднім учасником? Ну от, або що особисто для вас значить доносити? Будь-який фестиваль, він для учасника цього фестивалю є також якимось кроком, який дає можливість стати на щабель трошки вище. Тобто це, можна сказати, що кожен фестиваль для того ж лірника чи кобзаря – це як свого роду таке підвищення кваліфікації. Коли лірники збираються разом, як і колись в древні часи, вони збиралися, вони між собою спілкувалися, вони там навчали один одного, вони розповідали, що нового, вони ділилися якимись там основами гри чи якимись новинками. І кожен фестиваль дає тобі відчуття, що ти щось примножив, що ти щось здобув. Звичайно, ти і щось віддав. На кожен фестиваль лірники готують якісь нові там псальми, канти чи якісь лірницькі пісні. Для кожного це є якийсь рубіж. І в тому числі і для мене теж. Запитання буде до вас обох, і до вас, пане Андрію, і до вас, пане Вікторе. Власне, наскільки молодь залучається до цієї культури лірництва і кобзарства? Серед учасників, якщо брати учасників, власне, самих, я би сказав 50 на 50. У нас будуть і стовпи, чи такі люди авторитетні, як Михайло Хай, як Олесь Лось, як Володимир Кушпет, як Лайош Молнар. До речі, я повинен сказати ще про таке паралельне, що в нас буде і два незрячих лірника на цьому фестивалі, що є теж певною традицією, продовженою традицією, як Олександріус. Будуть і молоді. Тобто люди, які реконструюють, які досліджують, які займаються цією проблематикою, їх теж багато. Це і Єгусевич, це і Левицький, це і Шевчук, лірник Ярема, який, до речі, був учасником АТО рік. Ось, і буде виконувати тут якраз твори, які він і написав. Тобто це абсолютно органічна і динамічна традиція, яка розвивається. А це якщо говорити про учасників і виконавців. Але якщо говорити про глядачів, слухачів чи пересічних, я би не розділяв. Я абсолютно бачу інтерес до цього, і дуже багато молодих людей в Україні займаються якраз реконструкцією, дослідженням і навчаються, хочуть навчитись. І цей рух є дуже потужним. Я думаю, Андрій мене доповнить цьому, чи скаже щось нового в цьому плані. Але я бачу це і по учасниках культури.
культурного центру, про тих людях, які зупиняються, слухають, або про тих, які будуть на наших заходах. Я вже знаю, бо вони запитують, коли, де і що буде. Ясно. Ще таке запитання на завершення. От що особисто для кожного з вас означає свято Покрова? Давайте, пане Андрію, можливо, з вас розпочнемо. Ну, ви знаєте, що наша держава святкує в цей день, День захисника Вітчизни. От, і, ну, і я в тому числі святкую і дуже поважаю це свято, тому що на Покрову завжди святкували у всі періоди визвольних змагань в Україні, там, починаючи від козаків, там періоду УНР, бійців УПА. І зараз в наш час це для нас дуже важливе свято, тим більше, що от в цей період війни, і тому в нас є можливість шанувати тих воїнів, тих, хто загинув, тих, хто продовжує боротися і захищає нашу Україну, і це дуже, дуже важливо. Я, Андрій, багато сказав, я абсолютно з усім погоджуюсь. Я хочу сказати, що це свято для рівнян означає ще і насправді свято пов'язане з повстанською армією, з повстанською традицією, і наша земля тим славна і тим відома. А для мене особисто це ще й проведення цього фестивалю етнічного «Лірницька Покрова в Рівному», яка дає можливість знайомства не тільки з попсовою, шароварною, з іншими жарними, дає можливість знайомства з епічною традицією, яка, як ніяка, дуже доречна до цього свята. І тому це невеличкий внесок такий етнокультурного центру, всіх колег, які лірників, кобзарських цехів, влади, яка дає можливість це провести, для того, щоб такий ґрунтовний жанр підтримувати, розвивати. І я сподіваюся, що ми матимемо більш потужний фестиваль, де ми будуть залучені і нові форми, і нові традиції, нові думки, чи нові моменти в реконструкції цього жанру. І Лірницька Покрова буде третьою, не тільки третьою, а четвертою, п'ятою, і надалі продовжимо це. І про той міжнародний статус, який ви говорили, ми його набудемо ще більш широко, тому що традиція ця в Європі досить таки розвинена, і нам треба плекати і свою, і знайомитись самим, і рівням з традиціями інших культур і народів. Пане Вікторе, я думаю, що було б доцільно під закінчення нашої розмови, аби ви ще раз проанонсували, коли розпочнеться власне фестиваль «Лірницька Покрова» у Рівному, і тоді ми не зможемо відпустити вже пана Андрія, аби він не зіграв нам на цьому чудовому інструменті. Що ж, я звертаюся до рівнян, до гостей міста, жителів області, шановні, приходьте на свято Лірницька Покрова в Рівному, на наш третій етнічний фестиваль, який розпочинається завтра. Уже завтра майстер-клас наших білоруських лірників, які дадуть це в етнокультурному центрі Рівненського міського палацу дітей та молоді о 17 годині, де зможете ознайомитись із традиційною музикою цієї країни, власне, з формами, потанцювати білоруські, навчитися білоруські народні танці, бо школа такого танцю передбачається. А вже 13 числа о 14 годині презентація книг Володимира Кушпета, о 16 годині відкриття фестивалю, виступи учасників фестивалю і презентація творчого доробку лірника професора доктора мистецтвознавства Михайла Хая з нагоди його 70-річчя. Це теж в етнокультурному центрі Рівненського міського палацу дітей та молоді. Ну і завершиться це все виступами лірників кобзарів на майданах біля церков після Божої служби. Це все буде тривати. А також на святі вулиць Петра Могили і Коперника, на фотовернісажі на Покрову і заключний концерт в Палаці культури «Текстильник» о 17 годині 14 жовтня завершить наш фестиваль. Тож, ще раз, користуючись нагодою, запрошую вас на свято лірницької та кобзарської традиції. Ну що ж, сьогодні ми спілкувалися з Віктором Ковальчуком, це керівник етнокультурного центру Рівненського палацу дітей та молоді, та Андрієм Ляшуком, відомим рівненським лірником. Спілкувалися ми про фестиваль «Лірницька Покрова» у Рівному. Ну,
До нових зустрічей і на сам кінець пан Андрій зараз зіграє нам на лірі. В переддень такого свята варто заспівати теж про представника Небесного воїнства, який завжди був покровителем військових і до якого дуже, дуже часто військові звертаються. Це святий Юрій Змієборець. Отже, кант святому Юрію Змієборцю. Були люди невірні, і вони в Бога не вірили. А вірили у смачище, у лютиє та змієше. Дали цмоку, ще й оброку, ша не діє по людині. Прийшла пора, ще є до царя, хоч сам ступай, хоч і дочь давай. Саме смочище, те лютиє та змієше, в його з рота вогонь паше, в його з очей іскри летять. Тоді пана дуже злякала, стала щиро молить Бога. Де не узявся святий Юрій, на білім коні з копієм. Вдарив цмока помішока, забив цмока на вік ріки. Забив цмока на вік ріки. І ми теж віримо, що святий Юрій нам допоможе, і ми переможемо те цмочище.